Сесія міської ради розпочалася о 9-й годині. Депутат від фракції блоку Петра Порошенка Тарас Білан запропонував внести в порядок денний проект рішення про звільнення з посади секретаря Тернопільської міськради Віктора Шумади. Будь-який депутат має право з голосу внести будь-які проекти рішення. Це перше. Друге, хто пояснює до проекту рішення, дуже пояснює цю записку, він має по його говорити, що даний проект рішення був зданий ще 17.04 в Тернопільську міську раду, і на виконання мого депутатського звернення секретаря міської ради не було вчинено відповідних дій для відповідного проходження процедури. Третій раз пояснюю. Є регламент і є закон. Чітко визначає, яке рішення буде ставитися на голосування. Ваша пропозиція не відповідає ні регламенту, ні закону. Також Тарас Білан запропонував внести в порядок проект рішення про заборону забудови парку Тараса Шевченка. Про заборону знищення парку імені Тараса Шевченка під приводом облаштування рекреаційного відпочинкового комплексу біля озера на набережні Тернопільського ставу. Поясню для тих всіх, хто вирішив пропіаритися на даній темі. Вчора на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про скасування даної несанкційної угоди і припинення будь-яких робіт. На сесію міської ради прийшли тернополяни, які мешкають в будинках на вулиці Білогірській. Вони висловилися проти будівництва багатоповерхівки на цій вулиці. Минулої сесії ми зверталися до вас на рахунок будівництва на нашій вулиці 9-поверхового багатоквартирного будинку. Вчора ми донесли пану Ігорішину ще одне клопотання, щоб він знову провів позапланову перевірку, так як належиться. Тому що якщо містобудівні умови зупинені, значить там є порушення. Що вважаєте, що яке заведеться будівництво незаконне? Будь ласка, звертайтеся, хай роблять, дайте договори, хай роблять перевірки. Якщо буде висновок контролюючого органу, тільки буде висновок про те, що законно чи незаконно. А то коли у вас будували поруч 13 будинків, цілий квартал, все було законно. А коли повисив один будинок, у вас зразу маса запитань виявилася. Дуже дивно. Під час сесії внесли зміни до бюджету міста на 2019 рік. За це проголосували 27 депутатів. Кошти із палацу спорту в сумі 23,4 мільйона гривень спрямовуються на заклади освіти. Це кошти палацу спорту також 2,2 мільйона гривень спрямовуються на охорону здоров'я. Ви сказали, що 3 мільйони збираються з центрального комплексу. Не питання, скільки там кошти вважається. 48 і 3 мінус 23,20. 4,5. За рахунок коштів резервного фонду, це сума 3,9 мільйона гривень, направляються кошти на придбання інсуліну мільйон гривень. Також на сесії перейменували одну з вулиць Тернополя. На ваш розгляд пропонується проєкт рішення про присвоєння вулиці проєктна 209 в житловому районі Південний, назву Андрія Пушкаря. Дана вулиця знаходиться, ви знаєте, в районі новоствореного мікрорайону, який відділявся для воїнів АТО. Це частинка мікрорайону Великого району Південний. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини.